Сегодня христиане отмечают День Святой Троицы. Праздник приходится на 50-й день после Пасхи, поэтому называется также Пятидесятницей. Согласно Библии, именно в этот день Святой Дух сошел к апостолам, которые собрались в Иерусалиме. Сегодня в храмах одно из самых торжественных богослужений в Киево-Печерской лавре его провели под открытым небом. Здесь собралось несколько тысяч прихожан. Завжди ми збираємось, у нас якийсь святковий обід, звичайно, там зранку молимося. Ну, це не якось показово, але кожен в серці завжди згадує з правильним настроєм це свято. Я всіх вітаю з цим великим днем. Ось День Святої Троїці ми читали особливі молитви, яких ми молилися і за нашу землю, за наш народ, і за весь світ, і за всіх людей, щоб для нас завжди був упованим Отець, прибіжчим Син і покровом Дух Святий. Свято всіх вас поздравляю.